цьому році ми вже вдруге будемо його проводити, тому що у нас триває повномасштабна військова агресія з боку Росії проти нашої держави, тому об'єктивно немає умов, в тому числі і безпекових, для того, аби повернутись до усталеного і відпрацьованого механізму зовнішнього незалежного оцінювання. В цьому році ми очікуємо трохи більше 20 тисяч випускників закладів загальної середньої освіти і інших закладів, які потенційно матимуть можливість і бажання вступити до закладів інших ступенів освіти. І приблизно трохи більше половини з них зараз перебувають в межах Харківської області. У цьому році буде 3 предмети винесено на національний мультипредметний тест, на відміну від 4 у минулому. Із цих 3 предметів українська мова і математика є безальтернативно обов'язковим предметом. 3-й предмет абітурієнт обирає самостійно із усіх інших, крім географії, якої немає, так вирішило Міністерство освіти. 2-га відмінність. На проведення національного мультипредметного тесту відводиться 180 хвилин. Це більше, ніж у минулому році. Ну і 3-я суттєва відмінність. В цьому році для того, щоб отримати мінімальну позитивну оцінку, тобто той поріг, який називається 100 балів, після якого починається шкалювання 200-бальної шкали, встановлений на рівні 10% від загального обсягу питань, завдань, або, простіше кажучи, балів, які може набрати абітурієнт під час виконання кожного завдання.